Вітаю, глядачі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні з нами Степан Крулько, головний лікар Томоклінік. Пане Степане, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів. Також вітаю, якщо в радіоефірі відбувається це прослуховування. Доброго дня і разом до перемоги. Обов'язково. Дуже важливу роботу виконує ваш заклад. Розкажіть, будь ласка, наскільки в умовах війни вдається проводити якісь планове лікування, можливо, приймати більшу кількість пацієнтів? Ну, як ви знаєте, зараз важкі часи не тільки в нашій області, а й найбільш складні області, де відбуваються саме бойові дії, і звідти відбувається міграція переселенців, внутрішньо переміщених осіб, це близько 6 мільйонів. Вони їдуть в більшості західна країна, західні регіони, а також залишаються і в центральних регіонах, такі як місто Кропивницьке або в Кіровоградській області. Як ви знаєте, наш заклад існує близько 7 років. Томоклінік вже працює на теренах досить довго. Це потужна онкологічна клініка, яка займається лікуванням онкологічних пацієнтів, але в минулому році, навіть більше трошки 2 роки тому, ми почали розвивати, розширювати перелік послуг. І це не тільки залишають зараз на даний момент це онкологічні пацієнти, але більш широкого профілю – це і звичайна хірургія. В даний момент, звісно, під час такої кризової ситуації в країні відбуваються і кризові зміни і в наших закладах. Бо в минулому році ми започаткували проект, новий проект від нашого товариства, підприємства. Ми організували ще одну сімейну клініку, сім'я клінік, яка відкрита на вулиці Преображенська, 79. Це де була торгово-промислова палата, але в старі часи це був старий онкодиспансер міста Кропивницького. Ми відкрили там сімейну клініку. І в четвертого, якраз незадовго до початку бойових дій, було офіційне відкриття цієї клініки, але на даний момент вона також працює. Що би хотів би підказати, що ми, наш заклад, він вже близько 2 років співпрацює з Національною службою здоров'я України. Тобто ми отримуємо такі ж самі договори, як державні комунальні заклади, які стосуються лікування пацієнтів. Якщо ми говоримо про Томоклінік, то це тих пацієнтів, які стикаються з онкологічними захворюваннями. Якщо ми говоримо про клініка «Сім'я», це пацієнти, які отримують допомогу сімейного лікаря згідно пакету первинної медичної допомоги для населення України за програмою державних гарантій. Тому я хотів би так розділити два підприємства, як вони зараз працюють, ці два підприємства, в якому напрямку, чим ми можемо допомогти населенню, як ми допомагаємо, як ми працюємо. Звісно, в цей час, коли відбуваються такі зміни, є зміни в будь-якому підприємстві. В тому числі не тільки в роботі, а й в тому ж кількості штату. Наприклад, у нас з нашого штату є люди, які зараз служать в Збройних силах України, яких були призвані, мобілізовані, вони з відповідною такою долею відповідальності, звісно ж, не ховаючись, зразу ж пішли на поклик держави до допомоги. Я в минулому також є учасник бойових дій, але так як є підприємство, яким необхідно забезпечити роботу іншим співробітникам, я, якщо буде подальше поглиблення ситуації, я так, звісно, теж буду знаходитися в лавах Збройних сил України. Тобто, тепер давайте ми розкажемо, як працює сімейна клініка «Сім'я», яка знаходиться на Преображенського. Це лікарі, сімейні лікарі, які приймають декларації з пацієнтами. В тому числі зараз до нас починають звертатися пацієнти, які переміщені із регіонів, де відбуваються інтенсивні бойові дії. І ми з ними заключаємо декларацію і надаємо в повному обсязі всю допомогу, яку вони потребують. Тобто сімейний лікар їх оглядає, призначає аналізи крові, відправляє, скеровує на якісь додаткові послуги. В рамках всіх державних програм Національної служби здоров'я ми цим пацієнтам допомагаємо і надаємо ці послуги без платню. Тобто, а що необхідно від цих пацієнтів для того, щоб отримувати ці послуги? Абсолютно нічого, лише звернутися до нашого закладу «Сім'я», клініка «Сім'я», або звернутися на сайт, або звернутися на Фейсбук, або приїхати особисто. Там щодня з 9 до 3 години працюють наші співробітники.
вони її задекларують, і якщо необхідно, прокоментують, якось нададуть більшу інформацію стосовно тих послуг, які надає наш заклад. Тому, будь ласка, якщо необхідно, ми співпрацюємо із державними виконавчими органами, які ми надали інформацію стосовно того, що ми ще маємо можливість задекларувати близько 4 тисяч декларацій для сімейними лікарями, оскільки, коли ми тільки починали, ми вивчали структуру Кіровоградської області і міста Кропивницького стосовно сімейної медицини. Так от, нестача сімейних лікарів у місті було близько 25 лікарів. І вони були багато дуже завантажені і не могли більше набирати декларації. Ми знаходимо таких лікарів, привозимо з інших міст, які в нас починають працювати. І зараз ми маємо ще можливість, у нас вже близько там майже 7 тисяч декларацій, і ми ще маємо можливість задекларувати близько 4 тисяч. Тому кому необхідно сімейний лікар, допомога, незалежно там, чи ви переселенець, чи ви просто мешканець міста, звертайтесь, ми можемо надати цю допомогу і в рамках пакету НСЗО надати всі безоплатні послуги, які гарантує держава. Якщо говорити про більш складну категорію пацієнтів, онкохворі у тому клінік, чи відбувається зараз планове лікування, яке я, наскільки можу розуміти, воно є тривалим і переривати його не дуже добре? Чи все у вас в порядку? Так, ми продовжуємо працювати. Звісно, так як кількість пацієнтів в місті в перший шоковий період і в області, вони від'їхали, але зараз починають повертатися. І ми бачимо цю зворотню реакцію, коли люди виїхали, бо вони не розуміли, як буде відбуватися подальший стан речей в Україні. Але бачачи те, що наші Збройні Сили досить потужна організація, люди розуміють і вірять їм, і повертаються вже до міста, і починають продовжувати те лікування, які були вони змушені припинити. Наш заклад також, Тома Клінік, який працює в близько 7 років, як я сказав, маємо договори із НСЗУ стосовно надання лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями, які потребують променевої терапії, які потребують хіміотерапії. Ми на даний момент лікуємо близько 40 людей, які лікуються з усієї України. У нас є зараз люди, які переїхали з Харкова, які переїхали з Маріуполя в тому числі, і отримують те лікування, яке вони не змогли отримати в себе вдома. І вони за це нічого не оплачують, тому що за це держава гарантує оплату. Нам важко працювати в зв'язку з тим, що велика кількість персоналу в шоковий період покинула територію міста, але на даний момент вони всі повертаються, і ми більше часу розгортаємося більше і більше потужностей для того, щоб ми могли лікувати якомога більше пацієнтів. Взагалі наша потужність – це близько 90 пацієнтів на місяць. Ми можемо лікувати безоплатно по променевій терапії згідно програми державних гарантій НСЗУ. Проте ми звертаємося зараз до НСЗУ, оскільки НСЗУ – це Національна служба здоров'я, вона ввела деякі певні обмеження стосовно оплати послуг в зв'язку з тим, що зараз фінансується за 1/12 принципа, тобто на 12 місяців розділили і фінансують за цим періодом. І у нас так виходить, що вони нам зараз фінансують близько 8 людей на місяць, які можуть лікуватися безкоштовно, але ми розуміємо, що зараз складний стан в країні, ми йдемо на зустріч пацієнтам і лікуємо на даний момент, ну я майже сказав, майже 40, це лікується по НСЗУ безкоштовно, навіть ті пацієнти, які нам оплатила 8 держава, всі інші ми беремо за свій рахунок і продовжуємо лікувати для того, щоб допомогти кожному, хто має можливість. Це що стосується променевої терапії. Що стосується хіміотерапії, нам всього лише НСЗУ дає 3 людини на місяць, яких ми можемо взяти, але ми теж збільшуємо цю кількість. На даний момент ми щомісячно десь приблизно приріз десь 20 пацієнтів, які по хіміотерапії ми забезпечуємо. Але тут є одне таке «але», що хіміопрепарати, які повинні бути надані, це централізоване постачання. Це держава розподіляє між комунальними закладами, приватними закладами, які мають договори з НСЗУ. Так от, в нас є на нашій Facebook-сторінці, є, можна подивитися, які саме препарати безоплатні нам поставила держава. Це невелика кількість, але завдякуючи тим головним лікарям, директорам центрів, які працюють в інших регіонах, я дуже веду таку
плідну співпрацю. І на наступному тижні перелік цих хіміопрепаратів безкоштовних, він буде розширюватися, причому будуть препарати, які є дороговартісні. І я надіюся, що на початку тижня ми вже зможемо їх привезти з інших регіонів, в тому числі і з прифронтових регіонів, де відбувся відтік пацієнтів, але препарати є в великій кількості. Тому ми зараз просимо і відбувається оце перерозподіл згідно наказу Міністерства охорони здоров'я. Тому в майбутньому, я думаю, що більша кількість хіміопрепаратів в нашому закладі буде безоплатна. Ну, з тою кількістю можна ознайомитися, у нас буде і на Фейсбуці, і на офіційному нашому сайті з наявними ліками, які зараз є безоплатні. Тобто, підсумовуючи, який алгоритм дій для потенційних пацієнтів, які мають бажання або необхідність пройти у вас лікування? Вони мають звернутися до вас за телефоном або просто прийти, як краще це зробити? Якщо ми говоримо про Томоклінік, пацієнти можуть, ви можете звернутися, якщо така є нагальна потреба, за телефоном 0800 30 15 03, це наш контакт-центр. Ви можете запитатися всю ту інформацію, яка вас цікавить. На даний момент ми ведемо безоплатні консультації як хіміотерапевта, хірурга, онкохірурга, уролога, гінеколога. Це все безкоштовно і для пацієнтів, тому звертайтеся, будь ласка, за нашими контактними телефонами. Вам нададуть роз'яснення, на коли можуть записати і коли вас може прийняти лікар. Тому ми зараз намагаємося, навіть якщо ми приватна структура, ми зараз намагаємося допомогти максимально, чи ми можемо населенню України в таку складну минуту, яка в нас зараз є, хвилину. Так само і у вас є сайт і Фейсбук-сторінка, де люди можуть. Так, у нас є і сайт Томоклінік, і є сайт Сім'я Клінік. До речі, на Сім'я Клінік всіх жінок, якраз весна, пора за собою причепуритися, подивитися. І також є можливість в нашому закладі проходити ту ж саму безкоштовну мамографію, безкоштовно наголошую, за електронним направленням від сімейного лікаря, від свого сімейного лікаря чи від нашого сімейного лікаря, якщо ви підпишете декларацію, отримати безкоштовне електронне направлення і пройти мамографію абсолютно безкоштовно. Звертайтесь в наш заклад. Ми дуже багато перелік послуг, які ми надаємо безоплатно за рахунок НСЗУ. Звісно, що ми змушені в деякі послуги отримувати кошти, тому що в нас немає забезпечення від держави, як, наприклад, в комунальних закладах, нам не оплачують комунальну допомогу, нам не дають субвенції на заробітні платні. Тому той перелік послуг, він у нас дещо є якісь платні для того, щоб забезпечити функціонування заробітні платні для наших співробітників і оплатити електроенергію, воду, опалення. Це теж досить високі кошти, враховуючи кількість того, що ми використовуємо з нашим обладнанням. Але велика кількість послуг є безоплатними. І аналізи в сім'ї клініків при лікуванні хіміотерапії є можливість отримувати аналізи безкоштовні. Тому ми стоїмо разом із державою для того, щоб допомогти і людям. І, як сказав сам президент, необхідно допомагати і бізнесу. Ми є бізнес, який платить податки в місцевий бюджет, допомагає країні. Тому ми намагаємося зберегти підприємство і намагаємося допомогти людям. Тому ми шукаємо баланс між тими, щоб мати заробітну платню для наших співробітників і надати все, що які лишні є кошти на забезпечення безоплатних послуг, які гарантує держава по НСЗУ, або яких не гарантує держава, але ми своєю допомогою, там своєю благодійністю допомагаємо тим пацієнтам проходити. Але в деяких послугах ми змушені брати, бо ми в інакшому випадку не забезпечимо заробітну платню для наших співробітників. А у нас їх близько 200 співробітників, які працюють в нашому закладі. І це дуже важлива робота, тому що війна не війна, але люди все одно хворіють і людям потрібно допомагати. Я вам дякую за цю розмову, за інформацію. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися зі Степаном Крулько, головним лікарем Томоклінік. Залишайтесь з нами, ми продовжуємо ефір.